Вітаю вас, шановні телеглядачі. Розпочинаємо основний інформаційний вечір області. Традиційно працюємо наживо. Телефон студії 0800 503 893. Дзвінки зі стаціонарних телефонів та усіх мобільних операторів безкоштовні, отож долучайтеся. І нині ми будемо говорити про доступне ендопротезування. І гостем нашої студії є завідуючий хірургічним відділенням комунального неприбуткового підприємства «Хмельницька центральна районна лікарня» Василь Антонюк. Вітаю вас у нашій студії. Здравствуйте. Власне, для початку розкажіть, як працювали в умовах карантину. Ну, це були важкі дні, тому що не було звичної роботи режиму. Коли був жорсткий карантин, ми були практично закриті, тільки ургенція в нас була. Ми приймали тільки ургентні випадки. У нас чергує цілодобово хірурги і тільки ургентні випадки. Планової госпіталізації, планових оперативних втручань у нас не було. І тільки після пом'якшення карантину в нас зараз дозволена госпіталізація планова. Ми після відповідного обстеження. У нас дають пацієнти спочатку кров на ІФА, приходить результат, і тільки тоді можна тест на коронавірус обов'язковий. Обов'язковий тест на коронавірус, обов'язкова наявність флюорографії, консультація терапевта, огляд, ми дивимося, чи є температура, немає, обстежуємо, а тільки тоді можемо госпіталізувати відділення. Враховуючи на те, звертаючи увагу на те, так, що розпочалася медична реформа, як у вас зараз відбувається, от який алгоритм планової госпіталізації? Це має бути направлення, електронне направлення, звичайне, чи може людина прийти просто самостійно? Як все це відбувається? Насамперед, всі пацієнти повинні мати заключений договір з сімейними лікарями. Після цього пацієнт бере направлення електронне в сімейного лікаря. До хірурга. Іде до хірурга поліклініку, хірург поліклініки оглядає його, і при виявленні тої чи другої хірургічної патології він госпіталізує пацієнта в хірургічне відділення. Або другий варіант – це коли доставляють пацієнтів швидкою допомогою. Які оперативні втручання ви можете проводити нині на базі медичного закладу? На базі хірургічного відділення ми виконуємо хірургічні втручання, травматологічні, лор втручання і урологічні втручання. Всі в одному відділенні? Так. У нас мультифункціональне відділення, ми зараз називаємо його, на 40 ліжок, де працює лор, хірурги, травматолог, уролог. Ми виконуємо хірурги з нового, це лазерна абляція вен, це 2 роки ми вже виконуємо ці оперативні втручання з нового. Кили виконуємо як звичайними відкритими методиками, так і лапароскопічно. Лапароскопічні втручання – це холециститомії, діагностичні лапаротомії. Також ми почали виконувати гінекологічні оперативні втручання – це кісти яєчників на базі хірургічного відділення. Травматологи виконують і планові оперативні втручання, і ургентні випадки, якщо є переломи, і госпіталізують в наше відділення, тоді працюють травматологи. І 7 липня ми почали виконувати ендопротезування на базі хірургічного відділення. Уролог виконує тур простати і інші урологічні втручання. Скільки взагалі оперативних втручань в рік, ну, можливо, там за попередній? 850 оперативних втручань. 10 років це було 300. 10 років тому тобто назад це було... Тобто з кожним роком збільшується? Так. Збільшується кількість пацієнтів і збільшується кількість оперативних втручань. І різнобарність їх збільшується, що немаловажно. Ви заключили договір з Національною службою здоров'я по наданні хірургічної служби? По наданні хірургічної допомоги у нас заключений договір. Це займала з адміністрації. У нас є цей пакет надання хірургічної допомоги. А що входить сюди? Оперативні втручання і консервативне лікування. Ви почали розповідати про ендопротезування, так? Я вам пропоную переглянути невеличкий відеоматеріал, тоді продовжити нашу розмову. Залюбки. По
поки. Новий рівень у Хмельницькій центральній районній лікарні відтепер виконують ендопротезування кульшового суглобу. Оксана Кудревич стала третьою пацієнткою, якій замінили власний суглоб на штучний. Жінка приїхала із міста Кропивницького, каже, довго обирала медичний заклад. У цій лікарні ціна виявилась найнижчою. Вже два роки я хворію суглобом, зверталася Чернівці, Кропивницький, кругом. Ціни просто недоступні. Тут більш-менш доступні, я побачила в інтернеті, ми созвонилися, якби мене влаштувало все. Ціна порівняно з іншими областями нижче аж втричі. Усе через те, що суглоб вітчизняного виробництва. Окрім того, у вартість входять медикаментозне забезпечення та комплекс обстежень. Орієнтовна середня вартість такого оперативного втручання буде складати 60-65 тисяч гривень. В цю суму включено повністю і медикаментозне забезпечення, і кульшовий суглоб. Тобто пацієнт, який поступає до нас в лікувальний заклад, більших, скажімо так, інших витрат на будь-які цілі він вже не несе. Саме оперативне втручання триває недовго, пацієнт уже починає ходити у день операції. Однак найбільшу роль у процесі відновлення відіграє саме реабілітація. Немаловажний фактор – це післяопераційна реабілітація. Тобто пацієнта потрібно навчити, як він має себе поводити після оперативного втручання. Потрібно донести до нього, що він не стане в перший день і не побіжить без ходунків чи без милиць. Він має пройти реабілітацію, навчити себе поводити, це має все загоїтись, це має все почати працювати, і тільки через 3 місяці він може повноцінно ходити. Аби запровадити ендопротезування, двоє лікарів Хмельницької центральної районної лікарні проходили навчання на базі Запорізького медичного університету. Один із них – Вадим Хмельницький. Такі оперативні втручання він проводить уже 4 роки. Втім, додає, кожна операція – це завжди новий досвід, особливо у такому тандемі. В Запоріжжі ми також почерпнули для себе багато нового в плані передопераційного планування, в плані реабілітації пацієнтів, в плані ходу оперативного втручання. Багато чого ми знали вже до цього, але багато чого також було нового і цікавого, тому що важливо розуміти, що кожен хірург, він оперує по-своєму, в кожного хірурга є свій почерк. Перші 2 операції тутешні медики провели під чітким керівництвом колег із Запоріжжя. Загалом це уже 8-ма районна лікарня в області, де запровадили ендопротезування. Розкажіть, будь ласка, детальніше про навчання, скільки часу воно проходило? Ми поїхали на 2 тижні в місто Запоріжжя. Це на базі заводу «Мотор Січ», є клініка «Мотор Січ», де працює університету медичного лікарі. Це Чорний Вадим Миколаївич, завідуючий відділенням, який нас прийняв туди. Ми 2 тижні були на курсах. 2 тижні – це інтенсивних, це кожен день ми були в операційних. Це вас кожен відпускали, день... давали можливість спробувати? Ми мились на операції як лікарі, які мають працювати. Тобто це була або перша асистенція з можливістю виконання якихось певних елементів оперативного втручання. І другі асистенти, щоб безпосередньо дивитись кожне оперативне втручання. Там були не тільки колінні суглоби, це були кульшові суглоби, які ми надіємося, що також і в нас ми започаткуємо це. Це буде слідуючим етапом нашого розвитку. 2 тижні інтенсивного навчання, 2 тижні розмов, і там настільки все побудовано грамотно і професійно. З нами спілкувались начальник виробництва, які виробляє ці суглоби, які безпосередньо їздять по кафедрах травматології, запитують, що не так, що можна змінити.
дуже цікаві, вони розказували речі, показували нам ці суглоби, розказували про своє виробництво. На жаль, тоді ми не могли попасти на сам завод, тому що карантин був, обмеження були. Але максимально до нас це все доносили. Потім прийшли менеджери, які, з якими ми обговорювали все, як воно далі має бути, як вони нам будуть поставляти. Тому що це дуже серйозний момент. Нам потрібна для оперативного втручання ціла лінійка цих суглобів. І от все прийшло дуже... дуже грамотно і дуже все так в нас власне, от розміри цих суглобів, вони тут стандартні чи вони різні окремі? Йдуть. Це підбирається на оперативному втручанні, все підбирається, тому і береться вся лінійка. Для того, щоб після операції не була одна нога довша або коротша. А не можна якось довже... попередньо його замовити? Ні. Це все індивідуально, все в процесі оперативного втручання, це висверлюють, це ціла наука з цього. Це досить цікаво, воно так, як чимось схоже до конструктора, але більш відповідально, тому що це живий організм. На першу операцію так приїжджали колеги із Запоріжжя. Власне, вони допомагали чи вони просто спостерігали за тим, як ви це робили? Спостерігали, як Вадим Миколаївич оперував. Вадим Миколаївич оперував, травматолог наш, вони допомагали йому, спостерігали, десь підказували, десь сказали, що ми отут так робимо. В нього є і свої навики. А от так, як він казав в сюжеті, що кожен хірург, травматолог має свій почерк. Але потрібно брати все краще, що нам розказують. От вони нам підказували, тут краще так, тут краще так. В них приїхав бус, повністю загружений своєю апаратурою, медикаментами, всім повністю. Тобто вони приїхали, ми розгрузились, зайшли в операційну, розвернули в операційну. Була їхня медична сестра операційна, яка навчила наших операційних медсестер, бо там потрібно знати, що давати, після чого, яка послідовність оперативного втручання, тому що це все час операції. Чим більш відлагоджено, тим краще для пацієнта і для хірурга. Чим скоріше зроблена операція і якісніше, тим краще для пацієнта. Як вже говорили в сюжеті, пацієнтка нам говорила, що ціна втречі нижча. Наскільки я орієнтуюся, так, то ціна залежить від виду фіксації протезу. От розкажіть, які бувають? Дуже багато від чого залежить ціна. Від виду фіксації є безцементні, є цементні, це покази до оперативного втручання мають бути, є суглоби керамічні з керамічною поверхнею, імпортні суглоби відповідно дорожчі, тому що вони виробляються за границею, де саме виробництво дорожче. А якщо говорити чисто про види фіксації, от який з них краще, так? Чи там вже залежності? Це залежить від показів. Це не завжди, це залежить від показів. Якщо більш остеопорозна кістка, там цементні суглоби ставлять. Тобто дивимося все, дивимося. Пацієнт до оперативного втручання обстежується. Тобто робимо рентген, при необхідності комп'ютерну томографію, УЗД, ВН, загальні аналізи, розгорнуті аналізи крові, біохімічні аналіз крові, кардіограма. Все готується в комплексі. У нас є цілий перелік обстеження пацієнта до операції. І тільки після того, як всі ці пункти в нас виконані, тоді ми можемо виконувати цю операцію. Скажімо, в нас прийшла пацієнтка, от переваги нашого відділення, скажімо, перед другими, тим, що прийшла пацієнтка, подивилися з неї варикозно розширені вени. Це є протипоказом до операції, потрібно спочатку прооперувати вени, а потім вже робити ендопротезування. Ми її прооперували в цей же день, коли обстежили вени, вона пішла додому і в майбутньому приходить до нас на ендопротезування. Взагалі, скільки може слугувати цей протез? Це ставиться раз років. На все життя? Чи ні, потрібно є його моменти, замінювати? Коли є, ставляться, що раз хватає на все життя, а є моменти, коли замінюється. Замінюється суглоб практично так само, немає. Ми коли були, от нам повезло в плані в Запоріжжі, там міняли колінний суглоб.
ми були присутні при цьому, при повторній операції на колінному суглобі, заміняли, все нормально. Власне, ви одна з небагатьох, так, районних лікарень, тому що, якщо не помиляюсь, у нас є лише одна в області, яка виконує лапароскопію грижі. Так, для цього потрібні і навики спеціальні, і обладнання. От розкажіть, як давно ви почали виконувати такі оперативні втручання? Півтора року назад ми поїхали на курси в Київ, пройшли курси по лапароскопії грижі. Нас це зацікавило. Взагалі, воно навчання виходить, коли вчишся чомусь одному, бачиш, що роблять хірурги других лікарень. От перший раз, коли ми вчились робити лазерну абляцію вен, ми побачили, як оперують хірурги лапароскопічну грижу. Через місяця три ми поїхали на курси по лапароскопії гріж. Доволі хороший метод, тому що пацієнт в день операції може вставати, ходити і практично може йти додому. Немає післяопераційного болю, не потребує знеболення. Практично ми робимо тільки антибіотико-профілактику перед оперативним втручанням, і після оперативного втручання вечором робимо антибіотики, все. І пацієнт стає і доволі задоволений. Ми використовуємо специфічну сітку, таку, яка має самофіксуюча сітка. Тобто ми зсередини її не фіксуємо до тканин нічим. Вона покрита такими ворсинками, які, прилягаючи до тканин організму, вони фіксуються. В подальшому вони проростають своїми тканинами. Не потрібно бити скобки, що є ризиком там чи кровотечі, можна попасти в нервові закінчення, і там буде післяопераційний біль. Ми вибрали таку, да, це дорожча методика, тому що сама сітка дорожча, але вона набагато краща. Ми побачили це, нам це сподобалось, ми почали виконувати, і пацієнти задоволені, і ми задоволені, тому що це щось нове і не розвинене нас так. При яких самих захворювань можна ось так оперувати? Пахові, ми оперуємо пахові грижі, і одну пацієнтку молоду ми прооперували з вентральною грижею, тому що вона не хотіла, щоб були рубці на середній лінії, прооперували молоду пацієнтку. А є протипокази до лапароскопії гриж? До лапароскопії взагалі є протипокази, тому що є серцева недостатність, дихальна недостатність, захворювання, які протипоказано, нагнітання внутрішньочеревного тиску. Це є протипоказом до лапароскопії. Зазвичай лапароскопія гріж – це так само, як холециститомія лапароскопічна. Просто там потрібно трошечки другий інструмент, який ми придбали, і виконуємо. І пацієнти задоволені, і хірурги задоволені своєю роботою. Є на базі центральної районної лікарні хірургія одного дня. От, власне, які оперативні втручання ви виконуєте і наскільки вони користуються попитом? Значить, лазерна абляція вен. Я казав, що ми вже були на курсах, це проходили в Вінницькому медуніверситеті. Курси по лазерній абляції вен, це 2 роки вже ми виконуємо. І в рік перший ми виконали 50, другий 70 оперативних втручань. От суть цього оперативного втручання? Суть оперативного втручання – це тому, що ми виконується під місцевою анестезією, тобто ми вводимо по ходу вени розчин спеціальний приготовлений, пунктуємо вену, не потрібно робити розріз в паху, як робили раніше, вена не видаляється, в просвіт вени ми заводимо лазер, проводник якийсь, і запаюється вена зсередини. І практично немає, тільки сліди від проколу. Також пацієнт стає з операційного стола і він йде додому в цей же день.
А так, як раніше оперували, от повністю видаляли вени, ви зараз це під, так практикуєте? Під чи, загальним принципі, знеболенням от такі, є покази, технології? Є покази, ну, це не значить, що потрібно забути ці методики, які оперували раніше. Є покази для таких методик, які оперували раніше, коли є тромб, це просвіті вени, є запалення в просвіті вени, висхідний тромбофлебіт, коли тромб піднімається до устя вени, потрібно вену видалити чи перев'язати. Ми це виконуємо теж. Якщо говорити про варикозне розширення вен, так, і от про лапароскопію гриш, вік пацієнта має значення? Ні. Вік пацієнта взагалі не має значення. Має значення супутня патологія. Якщо в людини є супутня патологія, ми оцінюємо ризик. Якщо це планове оперативне втручання, оцінюється завжди ризик. Якщо це ургентна патологія, це по життєвим показам, тобто тут вже ми не дивимося особливо на супутню патологію, яка є, ми там консультуємо кардіолога, ми все дивиться анестезіолог, після операції переводимо реанімаційне відділення, якщо є потреба, але планове оперативне втручання, вік не є протипоказом. Ми оперували і в 80, і в 90 років, найстарший пацієнт це 93 роки оперував. Якщо повернутися до варикозного розширення вен, от старим методом, який відсоток людей так от сьогодні ви оперуєте через протипокази? Відсотка 3. 3-5% не більше. Якщо говорити про сучасну методику, так от можна сказати, що там 100% ефект. Чи з часом так ці венки вони можуть, ну, відновитися або проявитися на тому самому місці? Коли вам скажуть, що є 100% ефект від оперативного втручання, це скажуть неправду. Завжди є відсоток рецидивів. Оперуєте пахову грижу, є відсоток рецидиву. Оперуєте вени, є відсоток рецидиву вен. Але це все вирішується, коли до нас приходить пацієнт, ми дивимося, ми оперуємо, і ми йому завжди кажемо, є 5% того, що у вас можуть появитись додаткові венки на гомілці. Це не страшно. Ви підійдете до нас, ми також ж його під місцевою анестезією все зробимо, і ви забудете про це. Тобто цього не потрібно боятися, до цього люди повинні готові бути. Якщо це малий просвіт вени, ми робимо склеротерапію. Тобто пунктуємо вену, вводимо в просвіт вени клей, вона заклеїться, вона не функціонує. Якщо це зірочки на гомілках, в нас є черешкірний лазерний аблятор, це в жінок дуже поширено. Ми виконуємо ці черешкірним лазерним аблятором, запаємо ці маленькі вени. Прекрасний результат, косметичний, це для жінок, як правило. Чоловіків. Чоловіків, як правило, безпокоїть функція ноги, болі, важкість, знабрики. Чоловіки теж звертаються. Звертаються, звичайно. А в жінок на першому місці це косметика. Жінки приходять, тому що косметичні дефекти. Є більш старші люди, там трофічні виразки, які довго не загоюються, її венозна недостатність. Цю венозну недостатність потрібно забрати. Ми їх оперуємо, виразки загоюються, прекрасно себе почувають. Якою має бути реабілітація от після такого методу? Значить, пацієнт стає, ми на операційному столі йому одіваємо еластичні панчохи, він стає і починає ходити. На протязі годин-двох він ходить на сповідділенні, може виходити на вулицю, після того він відпочиває. Ми пишемо йому медикаментозне лікування, тобто це венотонік обов'язково приймає, препарати, які розріджують кров, і він в цей же ж вечір іде додому. Якщо це жителі нашого району і хтось хоче залишитись переночувати, бо ну, людям притаманний страх після операції, тому що це все рівно оперативне втручання, вони можуть залишитись до ранку. Зранку стоять, кажуть, ми себе прекрасно почуваємо, йдуть додому. Через 10 днів вони приходять до нас на контроль, ми знімаємо еластичну панчоху, і потім ще вони 2-3 місяці ходять з еластичними панчохами і приймають венотонік. Фізичне навантаження? Потрібно зменшувати. На початку зменшити, так. Да.
А відіграє роль сезонність у противного втручання, так? Ну, враховуючи, що треба носити панчохи, якщо це літо і жара плюс 30. Ну, ви самі відповіли на своє запитання, хоча до показів операції це не має ніякого значення. Але можливо відслідковувати, що літом зменшується кількість. Але завжди кількість таких пацієнтів. Оперативних втручань, пік приходиться на зиму. По таких причинах, що осінню ще люди мають роботу, вони кажуть, що ми ще закінчимо роботу, тоді прийдемо. Весною теж починається робота, от вони, як правило, збираються на зиму. Хоча є і літом, є і осінню, але пік – це зима. Літом – це, звичайно, жарко, в еластичних панчохах жарко ходити. Які ще маєте плани на майбутнє, так? І, можливо, якісь нові методики хочете запровадити? Планів є багато. І методики є багато. Медицина на сьогоднішній день – це галузь, яка, напевно, що одна, яка найбільше всього розвивається. І якщо подивитися, що роблять за границею, то, звичайно, є те, що можна робити у нас на базі районної лікарні. Наприклад, давайте трошки так розкажіть більш детальніше. Наприклад, є хірургія хребта, тобто є міжхребцеві грижі, які можна видаляти ендоскопічно. До речі, Вадим Миколаївич вже проходив курси, і він ще збирається на ці курси, але нам потрібно буде придбати необхідне обладнання. Це на жаль, це все дороговартісне обладнання. Можливо, є якісь, десь почують спонсори, меценати, чи ще хтось, хто захоче, кому це цікаво. Але це цікаво, тому що дуже мало роблять люди. Люди чогось досягають, зациклюються на цьому і все. В мене молодий колектив, який багато знають, багато читають, володіють вільно англійською мовою. І вони приходять, розказують, показують, і ми все це хочемо трансформувати в своє відділення. Що ще плануєте? Що ще? Є плани на майбутнє, але я так дуже... Хочеться баріатрична хірургія. Це люди, які мають надлишкову вагу. Є лапароскопічні оперативні втручання при баріатричній хірургії, але це така хірургія доволі серйозна. Це лапароскопія на шлунку. Якщо це в нас вийде, якщо це в нас підтримають і буде допомога, і знову ж таки обладнання необхідне, медичне, то я думаю, що через пару років ми це... Тому що в нас дуже багато людей, які цього потребують, і це є нагальною потребою сьогоднішнього дня. Плануємо більше розвивати урологію, тому що теж дуже багато патології урологічної є. Багато планів і багато хочеться, але фінансово, тому що, як кажуть, молоді хірурги, які можуть навчитись, можуть це робити. І я думаю, що ці самі колінні суглоби плануємо робити, тобто розвиватися. Ну, я бажаю вам, щоб всі ваші мрії і задуми обов'язково втіли життя. На жаль, ефір наш закінчується. Я нагадую, що нині ми говорили про надання хірургічної допомоги жителям району, і гостем нашої студії був завідуючий хірургічним відділенням комунального неприбуткового підприємства «Хмельницька центральна лікарня» Василь Антонюк. Далі у цій студії зустрічайте мою колегу Тетяну Кукуріку. Я ж бажаю вам вдалого робочого тижня. Щасти!